Поступив сигнал, що від громадянина Чехії, який телефонував десь в управління, що в нього незаконно заволоділи його автомобіль Mercedes-Benz Sprinter. По GPRS-у встановили місце знаходження цього. Той автомобіль був обладнаний GPRS-навігацією. Місце знаходження його біля Рівного. Розшукуваний автомобіль Mercedes-Benz Sprinter 311 правоохоронці виявили на подвір'ї господарства у селищі Антопіль Рівненського району. За офіційною інформацією Інтерполу, саме цим автомобілем незаконно заволоділи на території Республіки Чехії. Як пояснив господар працівникам ДАІ, автомобіль він придбав напередодні у невідомого громадянина із Чехії для запчастин за 6 тисяч доларів. Про те, що він був викрадений, навіть не здогадував. Зараз автівка перебуває на штрафмайданчику Рівненського райвідділу міліції. А слідчо-оперативна група з'ясовує усі обставини події, зокрема, як перетнув державний кордон викрадений автомобіль.